Жителька Миргородської громади Олена Деркач більше 2 років займається підприємництвом. Нині хоче змінити напрям роботи. Жінка планує виготовляти консервовані джеми. Звернула за консультацією, щоб мені вони в цьому допомогли. Як я була, виходить, непродовольчими товарами, тепер я хочу спробувати з харчовою продукцією. Мені дали інформацію, як зареєструватися правильно, що потрібно приміщення для цього, як оформити найману працю. Так як я буду займатися харчовими продуктами, мені потрібно отримати дозвіл Держпродслужби. Проконсультуватись Олена Деркач прийшла до інформаційного пункту підприємця. На сайті нашого підприємництва є грантові програми, які допоможуть вам розвинути ваш власний бізнес. У Миргородській громаді такий пункт працює близько місяця. Приймають підприємців у місцевому центрі надання адміністративних послуг. Інформаційний наш пункт надає безкоштовну консультацію, а саме, як створити бізнес, як його розвивати, надає допомогу в отриманні дозволів, спрямовує, до якої служби потрібно звернутися в першу чергу, потім подальші їхні кроки розвитку. Також націлює на розвиток бізнесу шляхом залучення міжнародних грантів. Також надає інформацію доступ до наявних державних, місцевих та міжнародних програм розвитку малого та середнього бізнесу. Підприємиця з Миргорода Марина Шляхта власною справою займається із 2015 року. 2023-го отримала грантові гроші на розширення кондитерської. Жінка закупила нове спеціальне обладнання у свій заклад, зокрема піч для випікання піци, холодильну вітрину, холодильник, тістоміс. За допомогою у написанні проєкту зверталась до інформаційного пункту підприємця, каже жінка. Грантові програми там предлагали, розказували. Ну, якби я спочатку боялась в гранті участь. Виграли грант від курсу незалежності. А потім, знаєте, як от засосало. Отак і вийшло і другий грант. Вони регулярно підказують, розказують, який новий грант. Вони якраз допомагають от тим, хто не побоїться зайнятися якоюсь діяльністю. Консультують охочих у пункті безплатно. За місяць роботи допомогу отримало 20 підприємців, каже Інна Рубан. Було найбільше питань це на сьогодення – це розвиток сталого бізнесу. Люди, самі підприємці, не в змозі знайти грантові програми, які б допомогли розвивати їхній бізнес. В громаді зараз на сьогоднішній день перебуває 9 релокованих бізнесів. Ми допомагали їм знайти приміщення, взяти його в оренду, також робочі місця створити, знайти найману працю. Також допомагали заповнювати аплікаційні форми бізнес-грантів. Як розповіла Інна Рубан, працюють вони 3 дні на тиждень. У серпні прийматимуть підприємців у понеділок, середу та п'ятницю. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.